Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Христос Воскрес! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». Ми сьогодні будемо продовжувати ту розповідь Марка, яка знаходиться у 15-й главі його Євангелія. 15-та глава розпочинається саме словами «самого ранку», а сьогодні ми вже маємо уривок, у якому згадується про 3-ю годину. Минулого разу ми з вами розглядали про те, як Ісус іде до місця розп'яття. Сьогодні ж подивимося, як Марко нам представляє події, які пов'язані із Голготою. Слухаємо текст. «І привели його на місце Голготу, що значить череп-місце, та й дали йому пити вина, змішаного з мірою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж 3-я година, коли вони розіп'яли його. А був і напис, за що його засуджено, написаний «Цар юдейський». І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулось писання, що каже «Із беззаконними полічено його». Ви послухали цей невеличкий уривок? І відразу хочу зробити зауваження щодо самого уривка. Останній вірш, який ви почули, він практично не знаходиться у критичному виданні текстів Нового Завіту. І тим самим ми можемо розуміти, що згідно тих даних, які там подаються, у найстарших рукописах цього матеріалу не було. Він був дописаний в пізнішому часі. Тому на ньому ми не будемо зосереджувати нашу увагу, а обмежимося певними такими елементами, які присутні в даному уривку. Тих елементів є 7. Якщо подивитися на текст, то ми можемо бачити, це є назва місця, згадка про вино, змішане з мірою, згадка про розп'яття, потім ми маємо розподіл одягу, вказівка про час, тоді маємо сказано про напис, який є зроблений і там повішений на цьому хресті. А тоді ми маємо також загадку про двох розбійників. Практично тут є 7 елементів, які Марко подає для свого читача. І отже, ми зосередимо нашу увагу на одному з них, але бігло десь перейдемо через всі ці елементи. Вже минулого разу ми з вами зауважили, що Ісус іде від місця, де було його засуджено, де відбулося певне оце насміхання з нього, з преторії, до місця, і тепер Марко вказує, воно називалося Голгота. Що це є за місце? Минулого разу ми з вами вже говорили, що ця місцевість і це місце, де Ісуса розіп'яли, було в той час поза межами міста Єрусалиму. І саме місце, і потім дуже довго, майже до сьогоднішніх часів, ця місцевість звалася Голгота. Отже, Голгота або череп. З єврейської мови саме так воно перекладається. І отже, вважається, що саме ота місцевість отримала назву від отого пагорба, де був розп'ятий Ісус. Зазвичай науковці говорять, що, можливо, цей пагорб був подібний до черепа, так? Тобто таке узвище. Сьогодні ми можемо сказати, що десь приблизно 5 метрів висота цього пагорба, згідно того, що ми можемо бачити у тому храмі гробу Господнього. Так? Ота височина, на яку треба зійти, щоб там, зазвичай, дають можливість торкнутися цього узвища рукою, паломникам, які туди приходять, торкнутися отої гори, де був розп'ятий Ісус.
І отже, ця місцевість однозначно була недалеко від входу до Єрусалиму. Марко каже, звалася вона Голгота. Отже, ще раз підкреслюю, йдеться про пагорб, який був таким узвищем недалеко дороги. Тому Марко і дуже чітко підкреслює, що коли вони прибули туди, дали йому пити вина, змішаного з мірою. І це є щось дуже цікаве і особливе, на ньому ми зосередимо нашу увагу трошечки пізніше. Але відразу хочу сказати, що це був певний привілей, який, можна сказати, був даний євреям, щоб ті, які були засуджені на смерть, могли також більш, будемо говорити, у п'янкий спосіб, у той спосіб знечулення, знеболення, перейти оці страждання і відійти з того світу. Марко чітко говорить про те, що саме там Ісуса і розіп'яли на цій горі. Розп'яття як спосіб страти злочинця був дуже древнім. Практично ми можемо сказати, що від давніх часів він практикувався у Європі. Але Геродот говорить про те, що вперше його застосовували ще перси. Потім ми розуміємо, що, скоріше за все, через те розширення володінь Олександра Македонського, який заволодів також і персами, цей спосіб страти перейшов до греків, а тоді від греків через карфагенців дійшов і до римлян. Ми можемо говорити, що археологи твердять, незалежно від того, що говорить Геродот, що в 7 столітті до Різдва Христового вже є свідчення того, що морських розбійників, яких ми називаємо піратами, розпинали у порту міста Афін. А коли ми говоримо про Римську імперію, то ми маємо письменника Плауто, який жив, будемо говорити, кінець 3-го, початок 2-го століття до Різдва Христового, і він згадує саме про ту страту, чітко говорячи, що це стосувалося нижчого класу населення і особливо рабів. І отже, коли ми дивимося на римських письменників, то ми можемо бачити, що вони згадують про цю страту, говорячи, що вона стосувалася рабів зазвичай і іноземців. В рідких випадках це могли бути як виключення громадяни Риму, і то зазвичай тоді, коли вони опинялися не у руках влади Риму. Бо римська влада такого собі зазвичай не дозволяла. І отже, ми можемо говорити, що у єврейському суспільстві такий вид страти також був поширений. Коли відбулося повстання, і зазвичай вважається, що це повстання очолювали фарисеї проти Яннея, того Олександра Яннея, тоді Янней, який отримав перемогу, він розіп'яв 800 євреїв навколо Єрусалиму. І це, можна сказати, досить така велика страта, велика кількість людей, які було страчено. І отже, ми можемо говорити, що це відбулося десь в 88-му році до Різдва Христового. І отже, для юдеї такий вид страти не був чимось незвичним. Хоча, як я вам вже колись говорив, для євреїв зазвичай тих, які порушили закон, страчували через каменування. Але Ісуса тут, як ми вже з вами розглядали, звинувачують перед римською владою і звинувачують, можна сказати, у політичній площині, як того, хто виступає проти кесаря. Тому його і розіп'яли. І отже, ми можемо говорити, що після цього Марко чітко зазначає, що була така подія, яка називається розподіл одягу. Це є дуже цікавий момент. Не завжди вояки брали одяг
отого засудженого на смерть. Але могли собі присвоїти, якщо цей одяг справді був якийсь добротний. Марко чітко нам говорить про оцю дійсність. Так, що вояки кидали жереб на одяг. Ми можемо бачити, що, можливо, Марко також бере до уваги певні елементи, які він отримав від передання, але також і те, що описується в 22-му псальмі, де пробує показати оці відповідності до того, що відбувалося на Голготі, із 22-м псальмом. Хоча до кінця не можна сказати, що Марко звідтам бере, від 22-го псальма бере ідею, бо термінологія дещо різниться. Також Марко говорить, що Ісуса було розіп'ято о 3-й годині. І це є щось дуже особливе, бо жоден з інших євангелистів не згадує про цю 3-ю годину. Тут хочу зробити певну таку заувагу щодо того, що таке є оця 3-я година. Отже, коли ми говоримо про тлумачення цього уривку, є дуже багато різних способів бачення. Так? Я думаю, що найбільш такий тверезий підхід – це є той, який стосується поділу дня від світанку до, будемо говорити, нашої 9-ї години ранку, і це була так звана перша година. Весь цей період називався першою годиною. Тоді від 9-ї години до полудня це була так звана 3-я година. Тоді від полудня до 15-ї години це була 6-та година. І тоді ми можемо говорити, що від 15-ї години і до заходу сонця це так звана 9-та година. І отже, Марко лишень говорить, що Ісуса розіп'яли тоді, коли була 3-я година. І ми можемо орієнтуватися, що це було десь у період з, будемо говорити, 9-ї до 12-ї години. Тобто десь біля опівдня, розуміючи про це, що Ісуса привели зранку до Пилата, поки пройшов цей суд, поки пройшли всі ці події, про які ми згадували минулих разів, десь будемо говорити, от у тому періоді перед полуднем сталася ця подія. Також Марко нам вказує про напис «Цар юдейський». Цей напис свідчить про вирок, який був даний цій людині, що її розпинали. І зазвичай цей напис несли перед отим, хто був призначений на смерть. Деколи бувало так, що була певна людина, яка йшла перед цією всією процесою і вголос вигукувала оте, за що його розіп'яли. В Марка, якщо порівнювати з іншими євангелистами, є найкоротший напис – «Ісус, цар юдейський». Отже, а потім Марко нам говорить про те, що розіп'яли також двох розбійників. Коли ми би подивилися на Євангеліє від Матея, свого часу ми це будемо розглядати, то я би радше бачив Матея вже саме цим розп'яттям двох розбійників початок іншого уривка. Але в Марка ще тут є тематика розп'яття, тому ми розглядаємо його як одне ціле. А тепер повернімося до того матеріалу, який стосується вина, змішаної з мірою, і спробуємо глибше розглянути цей елемент. Марко нам зазначає, що коли прибули на Голготу, Ісусові було дано випити вина, змішаного з мірою. І це є щось таке особливе, так? Бо коли ми дивимося на цей елемент, можемо розуміти, що тут Марко хоче показати, що євреї мали оцей привілей отримати певний напій знеболюючий. І це практикувалося в тому часі. Ми навіть маємо у книзі приповідок в 31 главі записано наступне. 6-7 вірш. «Дайте п'янких напоїв тому, що погибає, і вина тим, яким на серці гірко, нехай п'є і забуде свої злидні, і нехай більше не згадує про своє горе».
Отже, це є певна спроба показати, що Ісусові було надано можливість перейти з полегшеннями оці страждання, які однозначно були нестерпними, коли людина висіла на хресті. Але Ісус відмовився. І це є дуже важливий момент. Марко нам не подає, як це робить Матей і Лука, спокуси Ісуса в розширеному такому вигляді. Він нам лише згадує, що Ісус був спокушуваний 40 день. 40 днів, так? І отже, тут ми маємо щось особливе. Те, що стосується спокус Ісуса. Бачите, про що йдеться? Йдеться про те, що Ісусові запропонували вина, змішаного з мірою. І це означає прийняти знеболююче, відключитися, спробувати затьмарити розум, щоб легше увійти в цей простір смерті. Ісус показує нам дуже важливий момент. Не завжди треба приймати те, що дають, і не завжди брати те, що пропонують, а треба зважити на ту дійсність, яку треба перейти. І отже, Ісус хоче пройти цей момент у тверезому розумі. Це є дуже важливий момент, бо можна було полегшити собі ту дійсність, але як у затьмареному розумі можна здійснити волю Божу? Як, коли розум не здатний мислити, розпізнати те, що треба було довершити ще в останній миті свого життя? І ми маємо потім у християнській традиції оспівано оцих сім слів Ісуса, якими Він завершує своє життя. Цих сім слів беруть, звичайно, з усіх чотирьох Євангелій. Марко показує дуже важливий момент. Вміти відмовитися. І отже, це є та аскеза, яку Ісус подає для тих, які були поруч із Ним, і яким і на яку Марко наголошує для свого читача. Вміти розрізнити те, що не є корисне в даний момент. Ми бачили, що в Гециманському саду Ісус тоді говорив, якщо можливо, нехай мене мине ця чаша. Але розпізнавши, що воля Отця була в тому, щоб Він перейшов через ці страждання і смерть на хресті, Він вибирає пройти цей шлях не із затьмареним розумом, а з тверезим розумом, щоб не упустити нічого і щоб спасіння людського роду було довершене. Тому церква, коли ми маємо оцю молитву, яка використовується у так званих молитві часів, там і саме молиться про тверезість розуму. Молімося про це, щоб бути тверезими у нашому житті. Молімося, щоб ми могли тверезо дивитися на ту дійсність, щоб ми могли бачити її такою, якою вона є, а не у затьмареному розумі проходити життя. Будьмо тверезі, розпізнаючи волю Божу, щоб із тверезим розумом здійснювати те, чого Господь хоче для добра особистого і тих людей, які є поруч з нами. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом» у вівторок о 7 годині вечора. Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії
разом.